Близько 40 учасників із усієї України змагалися за першість у чемпіонаті квадрокоптерів. Правила доволі прості. Потрібно пройти смугу перешкод за мінімальну кількість часу. В цих соревнованиях участвують три класи коптерів. Перший клас – це небольші коптери, такий фановий клас, в який може прийняти участь кожен. Другий клас – це більш такі мощні коптери, такі як DJI Phantom. И третий класс – это были гоночные коптеры, где полет идет в очках, то есть как бы пилот как будто находится внутри коптера, это FPV-класс коптеров. Для запорізького бухгалтера Миколи це вже четверта перемога. Займається перегонами на квадрокоптерах трохи більше року. Але зазначає, навчитися керувати дроном, що рухається на швидкості близько 120 км на годину, справа непроста. Це очікувана перемога? Ну, як би, в основному очікувана, але кожен раз не знаєш, чим це закінчиться. Сложно, да, навчитися сложно. Треба потренуватися немного. Ми от, як би, їдемо на чемпіонати, зараз буде чемпіонат Європи. На Ібіці в октябрі в початку і потім на Гаваях, тобто там в основному з нашої команди всі їдуть. Окрім самого турніру, місцеві майстри презентували тут свої проекти. На заході будь-хто міг знайти собі заняття для душі. Восьмирічний Іван після майстер-класу зі збору мініатюрних ракет для себе вирішив, що хоче їх будувати. Було дуже класно, були робосумо, соревнування по коптерам і и ракетомоделирование. Понравилось, как я запускал свои ракеты. Скажи, вот сегодня ты, может, захотел стать каким-то там, инженером или... Ну, стать ракетосоздателем. Організатор заходу Михайло Рябоконь знає, що далеко не всі дніпровці знають, що саме в нашому місті створюють проекти, якими потім користується весь світ. Тож головна мета фестивалю – привернути увагу до місцевих досягнень. Тут ми частично говоримо про те, що багато продукти були народжені інженерами із Дніпра. Да. Ми можемо гордитися тим, що ті продукти, якими користуються, наприклад, в Кремнієвій долині, вони зроблені інженерами із Дніпра. Но Днепр про это не знает. Поэтому мы хотим привлечь больше энтузиастов, больше людей, которые готовы, имеют в своем арсенале какие-то навыки, какие-то задумки об своем инженерном проекте. Кирило Бережний, Андрій Райський. Новини 9 каналу.